У сусіда наче біс вселився, а ви через це можете й без житла залишитися. Уявляєте таку ситуацію? Мешканці одного під'їзду в багатоповерхівці на Полтавщині тепер уважно дослухатимуться до того, що коїться за стіною. Бо посеред дня в їхньому домі зненацька розгорілася пожежа. Літня власниця квартири вибігла на балкони, там чекала на порятунок, на холоді. З її вікон валив густий дим, а рятувальники не могли пробитися в помешкання. Виявляється, всередині був іще хтось, і він забарикадував двері. Для жителів багатоповерхівки у Горішніх Плавнях це був звичайнісінький день. І на перший погляд нічого не віщувало біди. Аж раптом в обід з вікна на четвертому поверсі повалив густий дим. Стало зрозуміло, там пожежа. Я вийшов на балкон і побачив, що з вікна кухні йде дим, пожежний стоять дві машини. Одна машина поїхала на другу сторону тушити, під під'їздом стояли всі, ну, як-то переживали, що произойде. Сусідка викликала пожежників. Ті примчали за кілька хвилин. Дим уже заполонив під'їзд. Чимало мешканців повибігали на двір. В охопленій вогнем квартири була 78-річна господарка. Горіло в коридорі, тож самостійно вибратися із пастки жінка ніяк не могла. Вона вибігла на балкон і чекала там на порятунок. Очевидці і не здогадувалися, що в квартирі ще перебуває і син власниці, і це саме він її підпалив. Потрапити до помешкання пожежники одразу не змогли, двері були замкнені. І хоча було чути, що в коридорі хтось є, їм не відчиняли. Щойно увірвалися всередину, від побаченого просто остовпіли. Тому було прийнято рішення виривати замок, виламати. Вони відкрили ці двері і всередину вони побачили, коли цей громадянин, коли горить вогнище, він навіть деякі речі починає підкидати у вогнище. Це справді був 56-річний син власниці квартири, і він дійсно сам розпалював у помешканні шалений вогонь. Пожежники вивели його на двір, усе загасили і кинулися рятувати бабусю. Усі були неабияк здивовані, коли побачили бідолашну. Голова та одяг жінки були у крові. Вона нам сама, в принципі, вказала, що кровотечення було із носа, також у неї було в крові затилочная часть головы, мы нашли все-таки ушибленную рану затылочной части головы. Ну и, естественно, так как она была в эпицентре пожара, то, естественно, понятно, что она надышалась угарным газом. Медики надали жінці першу допомогу і забрали до лікарні, а от її сина в кайданках забрали поліцейські. Згодом з'ясувалося, що чоловік почав сварку з матір'ю з самого ранку, а потім розвів вогнище в коридорі і силою не випускав Катерину Васильівну з квартири. Якби не пильна сусідка, жінці б не жити. Там вже я дежурила, просто-напросто, що вже ждала, що щось буде. Ну і на тому і все. Сусіди тепер навіть не знають, чого очікувати від скаженого палія, якщо він повернеться до материного дому. Лариса живе на поверх нижче. Жінка вдячна рятувальникам, які так швидко і ювелірно загасили пожежу. Завдяки їхній вправності квартира сусідки постраждала не дуже. Але ж страхіття може повторитися. Як не бояться? Це ж це неадекватна людина. А якби газ підпалив? Зірвався. Ну, це все, що угодно можна зробити. Хай посуда поб'ється, десь там якийсь шум, ну щоб так спалити свою квартиру. Ладно, вже там тобі не жалко сусідів. Ну, ти ж спалиш своє і матір. Нині постраждала бабуся перебуває у стаціонарі міської лікарні. Найближчим часом вона навряд чи зможе повернутися додому. Там і жити фактично неможливо. Навіть біля квартири досі стоїть нестерпний запах. Ремонт влетить бідолашній жінці у копієчку. Поліцейські ж нині з'ясовують, як вона дістала травму голови. Якщо Катерина Васильівна не дасть свідчень проти свого сина, той може вийти сухим із води, відбутися штрафом і повернутися в будинок, чого панічно бояться усі їхні сусіди. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.